Вже від завтра стартують загальні дебати 76-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Перше після початку пандемії представники низки країн світу виступатимуть у штаб-квартирі особисто. Планує взяти участь у Генасамблеї ООН і президент України Володимир Зеленський. Зараз з нами на зв'язку з Нью-Йорка наша колега Катерина Лісунова, яка знає більше деталей. Вітаю, Катю. Чи вже відомо, яких лідерів варто очікувати особисто і якими будуть основні теми виступів? Зокрема, про що буде говорити президент Джо Байден? Вітаю тебе, Наталю. Високий рівень дебатів стартує з 21 вересня і триватиме до 27 вересня. Загалом високий рівень дебатів 76-ї Генеральної асамблеї називають гібридним, тому що він включає в себе як виступи в онлайн-форматі, тобто попередньо записаних відео, і також виступи на рівні особистої присутності. Загалом ООН нараховує 193 держави-члени, і з них вже понад 100 країн повідомили про особисту присутність на Генасамблеї. Це значить, що йдеться про присутність як на рівні президентів, так і на рівні прем'єр-міністрів і на рівні міністрів. Як ти правильно зазначила, очікується і особистий виступ президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. Його промова запланована на завтра. Традиційно американський лідер виступає другим номером після Бразилії. Відбудеться його виступ після 9 години ранку за Нью-Йорком. Це фактично після 16:00 за Києвом. Очікується, що головною темою, яку окреслив Білий Дім, буде подолання кризи пандемії коронавірусу. І вже на середу, 22 вересня, заплановано окрему відеоконференцію з лідерами держав, присвячену саме цій темі. І очолить її безпосередньо Джозеф Байден. Також сьогодні речниця Білого Дому Джен Псакі повідомила, що серед тез президента Сполучених Штатів Америки також буде захист світової демократії, також подолання кризи, пов'язаної із зміною клімату. Окрім того, виступатиме особисто і президент України Володимир Зеленський. Його виступ запланований на середу 22 вересня, і буде він в другій половині дня, тобто після 3-ї години за Нью-Йорком, і це відповідно після 22:00 за Києвом. Очікується, що президент України прибуде в Нью-Йорк вже сьогодні. Загалом 76-та Генасамблея виділяє наступні теми своїх засідань. Це подолання кризи, пов'язаної із пандемією коронавірусу, також кризи, пов'язаної із зміною клімату. Говоритимуть також і про ситуацію в Афганістані, також говоритимуть про досягнення гендерної рівності і подолання світової бідності. Катя, а що, власне, відбувається в Організації Об'єднаних Націй сьогодні? Сьогоднішній день можна назвати підготовчим. Сьогодні Генасамблея в гібридному форматі розпочала своє засідання о 8 годині ранку і обговорювали питання цілей сталого розвитку. Цілі сталого розвитку – це фактично план Генасамблеї і взагалі план Організації Об'єднаних Націй не лише на наступний тиждень і на наступний рік, а на наступні 10 років. Відповідний план до 2030 року було створено іще до пандемії коронавірусу, і вже ж так само, як і на весь світ, коронавірус вдарив і на ці плани Організації Об'єднаних Націй. Принаймні про це заявив Генсек ООН Антоніо Гутерреш під час сьогоднішнього свого виступу. Також сьогодні відбулась неформальна конференція лідерів держав, на якій був присутній як Генсек ООН, так і прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. І ця неформальна конференція була присвячена подоланню кризи, пов'язаної із кліматичними змінами. І безпосередньо представник Лондону заявив, що Британія виділить додаткових півмільярда доларів на те, щоб допомогти подолати кризу зміни клімату країнам, які розвиваються. Дякую, Катю. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була наша кореспондентка у Нью-Йорку Катерина Лісунова, а ми будемо слідкувати за подіями на Генеральній асамблеї.